проїжджаю городики. Їду в місто. Коротше говоря, їду забирати із клініки. Зробила повторне МРТ коліна свого. Машин нема ніяких. Бачите, яка в нас тут дорога. Дорога не важна. От. Але їздити можна. Правда, вже два рази стойки побила в машині. Отаке. Це гортензія. Мені тут так подобається. Тепер виїжджаємо. Асфальт. У нас там насипана дорога. От. Городи. Церква українська наша. Люди працюють. Біля церкви дуже гарно. Навіть якось по-новому тут все. Трошки підняли землю. Роблять по-новому, щоб був такий схил, то зробили рівно. Вже вон, бачите, вже так скоро жнива будуть. Ще, здається, літа не було, було холодно, холодно. А тут воно вже жовтеньке, чи пшениця, чи ячмінь. Отаке в нас небо сьогодні. От. Кондиціонер включений, але я ще сьогодні поїду, щоб мені провірили, тому що робить щось не так. Видно, вже за два роки фреон треба заправити. То поїду гляну, зараз заберу це на 4 години до лікаря, і в мене якраз буде ще час заправити фреон, якщо треба. Ну, він провірить, але я думаю, що треба, тому що вже пройшло 2 роки. Він, бачите, включений, а в машині так собі. Не так, як хотілося би. Отаке. Слава Богу, що в мене машина, коробка, автомат. От, слава Богу. Якби вона була така, що мені, що три педалі, зціплення без кінця переключать, я б не змогла би їздити. А тут ногу поставила, бачите, і стоїть. Отаке. Добренько, вже буду зараз виїжджати на велику дорогу, там вже точно, що не можна буде говорити. А тут без кінця отаке о, отаке о. Кажу, що вже два рази стойки в машині поміняла, поки тут живу. В цьому селі не жилося мені в місті. Захотілося мені в село. Ти маєш село? Дехто каже, о, тобі добре, ти в селі. Пропоную приїхати, так мені наліво, пропоную приїхати. Все добренько на цьому все закінчено, тому що тут, бачите, навіть не пропустить ніхто, але машин нема. Тут часом, ще трошки поговорю, тут часом, як виїжджаєш, в час пік, ух, це виїхати тяжко. Море машин, і туди колона, і назад колона. Добренько буду закінчувати, тому що точно і точно, що побачить поліція, і тоді буде мені взагалі біда. Добре, бажаю вам всього найкращого, здоров'ячка, миру в Україні. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую за все. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Буду дуже вам вдячна. Все, до слідуючого відео.